Сюди приїжджають люди з усієї України. Тут вшановують чудотворну ікону Матері Божої, п'ють джерельну воду, милуються монастирем і просто моляться у тиші. Свята Успенська Уївська лавра – одна з найбільших греко-католицьких святинь нашої держави. Мене звуть Ірина Яриш, і сьогодні я вам розповім найцікавіші факти про це місце. Ходімо! Для початку я коротко поясню, що означає слово «лавра». Я читала, що це великий чоловічий монастир. Але не все так просто. Лавра – це ще й важливе та впливове місце для християн цілої країни. Тут можна відпочити душею та вшанувати чудотворні ікони. У цієї споруди давня історія, яка показує розвиток української церкви і її різні періоди руйнувань та переслідувань, розквіту та відродження. Точних відомостей про дату заснування обителі немає. Але в документах початку 14 століття Унів згадується як один з духовних центрів Галичини. У 1549 році на монастир напали татари і спалили його. Будівлю потрібно було відновлювати. І про це існує цікава легенда. Кажуть, що Олександр Лагодовський, який часто допомагав бодахам Унева, одного разу на полюванні впав з коня і зламав собі ногу. Чоловік побачив Богородицю, яка сказала йому шукати цілюще джерело у сусідньому лісі. Олександр так і зробив. І джерельна вода зцілила його. Тоді шляхтич пообіцяв звести храм на честь Матері Божої. В кінці 16 століття було зведено муровану церкву над джерелом, а трохи пізніше навколо храму з'явились стіни з баштами, а також земляні вали та рови під мурами. Як бачимо, обитель була добре пристосована до оборони від нападників. Вона нагадувала добре укріплену фортецю. Але у 1790 році, коли Львівщина опинилася під владою Австро-Угорщини, обитель закрили. Однак греко-католицький митрополит Михайло Ловицький не дозволив, аби святиня занепала. Він повернув монастир церкві і створив Уневі свою резиденцію, тобто місце праці та відпочинку. Одним словом, Левицький врятував лавру. До речі, цей видатний діяч похований на її території. За часів родини Шептицьких Унівський монастир розбудовували, прикрашали та доглядали. Тут діяла відома в цілій Східній Європі Василіянська друкарня. Проте по-справжньому відродив монастир митрополит Андрей Шептицький. На початку ХХ століття він надав святині статус лаври і віддав її у володіння монахам студійського уставу. Митрополиті Шептицькому в Унівському монастирі відродили друкарню, заснували сиротинець та іконописну майстерню, художники якої розписали інтер'єр храму прекрасними фресками. 30 років духовним наставником Унівської лаври був блажений Клементій Шептицький, брат митрополита Андрея.
Період радянської влади був найстрашнішим для Унівської обителі. Монастир перетворили на своєрідну в'язницю для репресованих монахів, а згодом і на психлікарню. Унікальні фрески замальовували олійною фарбою. Образи іконостас та монастирську бібліотеку спалили, щоб стерти пам'ять людей про святиню. Чернече життя тут було відновлено вже часи незалежності у 1991 році, коли лаврою знову почали опікуватись монахи студити. Сьогодні на території святині є навіть кілька пасік, але це лише частина зайнятості монахів. Вони ще працюють на фермі, кухні, самі випікають хліб. А у ставках поблизу лаври розводять рибу. Крім того, у монастирі є ще свічкова майстерня. Так, у молитві й праці минає в Уневі день за днем. Сьогодні поруч з монастирем можна побачити нову дерев'яну церкву. Ідея створення цього храму виникла у 2007 році. Саме через велику кількість причан, які мали бажання спільно помолитись, тож для паломників збудували ще один храм. Це місце просто неймовірне. Звичайно, що я не змогла вмістити у свій сюжет усіх цікавих фактів. Тому рекомендую усім вам, любі глядачі, сюди завітати. З вами була я, Ярина Яріш. Бажаю вам гарного тижня. Па-па!